würde sehr gerne vorstellen, ein jugendliches Symphonieorchester, Slobozhansky aus Kharkiv, aus einer Stadt, die heutzutage tagtäglich gebombt wird. Концертний зал, де вони виступають, був розбомблений. Ми маємо сьогодні нагоду і честь почути дуже, дуже гарні музичні виступи від них. Dieser Jahrestag ist überschattet durch den barbarischen Krieg, welchen Russland gegen uns, gegen alle Ukrainerinnen und Ukrainer, gegen unser Land, unseren Staat schon fast 6 Monate führt. Незважаючи на страшну війну, яку веде Росія проти нас, ми залишаємося незламними, ми залишаємося міцними, ми залишаємося впевненими в нашій перемозі. Цей концерт сьогодні повинен символізувати, він символізує нашу незламність, але також демонструє те, що незважаючи на бомбардування, на вбивства, ми впевнені в тому, що ми виграємо, що ми не скоримося, і цей концерт повинен символізувати впевненість і надію, але також з іншого боку демонструвати наше культурне багатство. Я звертаюся до вас всіх. Ми українці, ми сильна нація. Ми маємо залишатися такими і надалі. Ми маємо залишатися разом і кожний зробити внесок у те, щоб перемога, яку ми всі бажаємо, була якнайшвидше. І ця перемога, я впевнений, вона не буде. Залишаємося міцними, залишаємося впевненими, залишаємося разом. Слава Україні! Слава! Finde ich es gut, dass es heute auch hier am Heldenplatz stattfindet, weil für mich sind Sie die Helden, alle, die in der Ukraine für die europäische Freiheit, für Gerechtigkeit und vor allem auch für den Frieden eintreten. Das sind die Helden in dieser Welt, die aktuell auch in der Ukraine kämpfen. Und Ihnen alles Gute und danke allen, die auch diese Veranstaltung heute organisiert haben. Шановні пані і панове, також сьогодні обов'язково ми повинні згадати всіх тих, хто захищає нашу батьківщину. Thank you.
Thank you.